Я думаю, що сьогоднішні результати 31% Тимошенко, 21% Зеленський і майже 16% Порошенко – це є фактично так само прогнозне опитування, яке робить кожна сьогодні соціологічна компанія. Єдине – різниця в одному. Це не тисячі, навіть не десятки тисяч, не сотні тисяч, це реальні 2 мільйони 500 тисяч голосів, які були реально опитані безпосередньо по кожному із виборців.